Вітаю, країно! Після перемоги на Оскарі фільм «20 днів у Маріуполі» повертається до українських кінотеатрів. Фільм уже зібрав рекордну кількість глядачів як для цього жанру в Україні. Та і загалом, якщо дивитися на документалістику, то «Велика війна» дала поштовх розвитку саме цьому жанрові фільмів, про що ми і поговоримо із виконавчою директоркою телеканалів ICTV та ICTV2 і очільницею Starlight Doc Анастасією Штейнгаус. Пані Анастасія, дякую вам дуже, що сьогодні до нас завітали. Дякую, що запросили. Ну, зрозуміло, що 20 днів у Маріуполі – це феномен, це унікальні кадри, тому люди йдуть подивитися, побачити на власні очі, що таке «Руський мір». Але тим не менше, мені все ж таки здається, що і попит на документальне кіно потроху зростає. Ви, як людина, яка знається на цій темі, що скажете? Чи хочуть люди документальні фільми дивитися зараз? Ну, дивіться, якщо дивитися саме на кейс «20 днів у Маріуполі», це не тільки унікальні кадри, це взагалі героїчна поведінка людей, так, обох, і пана Чернова, і пана Малолетки, що вони там були, що вони це зняли. Але з точки зору мистецтва, це неймовірна робота з точки зору, як розповісти таку історію, щоб її почули всюди, і потім ридали по всьому світу, записували будь-що промови чи тіктоки, тому що вони відчули, що це насправді. З точки зору попиту в світі, документалістика давно, це, ну, може, це не головний тренд, але дуже високий попит на цю тему є, бо документалістика буває дуже різна. Тобто, на жаль, ми, як країна, відчули це на собі тільки в момент, коли почалася війна. Багато митців, які до того не займалися документальним кіно, вони пішли в цю тему, бо вони не мали іншого виходу з точки зору, ну, як, якщо це не робити, то хто? А зараз тому ми бачимо такий великий поштовх з точки зору індустрії. Багато хто знімає, багато кіно. Люди дивляться і дивляться всередини країни теж. І зумовлено це виключно війною, що український глядач теж тепер дивиться українське кіно, чого раніше не робив. З одного боку, раніше його і не показували, тому що не було попиту. Тобто, ну, знаєте, це воно все взаємопов'язано. Так. А, на жаль, так сталося, що тепер ми всі зацікавлені в цьому, ми дивимося, і ми бачимо з точки зору саме телеканал. Ми багато показуємо документального кіно на ICTV2. В межах телемарафону документальне кіно є щотижня по неділях. Ми бачимо, що глядач український дивиться це доволі добре. Ну, насправді, багато американських відомих кінофільмів або серіалів для глядача тепер не такі цікаві, як документальне кіно, зроблене в Україні. Але от дивіться, я як глядачка в Україні, я дивлюсь українське документальне кіно про війну, тому що там я можу дізнатися щось більше про те, що з нами відбувається, теж побачити кадри якісь немислимі. Якщо я дивлюся закордонні документальні фільми, то палітра просто гігантська. Я дивлюся про якісь грабунки і обмани на фондовій біржі, якісь true crime історії, хто кого вбив в якійсь країні, в якомусь штаті Сполучених Штатів, в якому я ніколи не була, і мені, в принципі, ну, ці люди не знайомі. Якщо говорити про смаки українських глядачів, у нас тут в Україні ми можемо щось знайти, побачити, і чи хочемо щось побачити документальне не про війну? Мені здається так, тому що, ну, чим відрізняється документальне кіно від художнього? Це інший жанр з точки зору, що тут ти створюєш в художньому аспекті, ти створюєш світ і людей. В документальному ти береш те, що вже існує, і розповідаєш цю історію. Але з точки зору глядача, якщо ця історія зроблена класно, то немає різниці, тому що ти дивишся це, тобі це цікаво, тебе це емоційно, може, зачіпляє. Але якщо це true crime про якихось маньяків, це, ну, точно нічим не гірше, а, ну, скоріш за все, навіть краще за детективні серіали, тому що ти бачиш, як реальні люди знайшли реального криміналітета і як вони це зробили. І той факт, що це все не на реальних подіях, а це реальні події, так, воно тільки більше вражає. Оскільки попит в Україні не був сформований, раніше взагалі документальне кіно існувало тільки в авторському секторі. Тобто Україна доволі сильна на мапі світу з точки зору авторської документалістики. «20 днів в Маріуполі», звичайно, це прорив з точки зору не тільки «Оскару», а й «Бафти», і ще багато різних винагород, але дуже багато інших українських авторських документальних фільмів отримали і «Берлінале», і «Санденс», і так далі. З точки зору глядацької сфери, тобто те, що дивляться не сінефіли, кінокритики на фестивалях і люди, які розуміються на цьому, а з точки зору глядача, який хоче подивитися, бо ж це цікаво. Так. Такого в Україні не було. І ми вважаємо, що це недоопрацювання з точки зору української індустрії.
Тому що в світі люди це дивляться. Дивляться тут тобі про тигрів, тут тобі про вбивць, тут тобі про те, як побудовано щось. Або це може бути навіть щось пов'язано з Україною. Є багато цікавих фільмів, наприклад, про MH17. Були українські фільми, які доволі успішні саме з фестивальної точки зору, але є дуже багато саме глядацьких робіт наших британських колег або американських колег, які розповідають це саме як загадку. Хто винуватий, як вони розслідують це як детективну історію. От. Тому ми сподіваємося, що після перемоги в нас лишиться цей запит глядача саме на такий жанр. І ми почнемо створювати кіно не тільки про війну. І не тільки про людей, які живуть в контексті війни, а про щось інше, бо життя воно ж різне. Тут є аграрна сфера, тут є екологія, тут є люди, які займаються якимось неймовірними речами. Насправді, зробити документальне кіно про те, як працює телевиробництво, це доволі цікаво. Тому... Чому б ні? Теж може бути, так? Ось, до речі, про документальне глядацьке кіно з 28 по 30 березня буде відбуватися DocKeyFest, це фестиваль документального глядацького кіно. Starlight Media, наша медіагрупа серед організаторів цього фестивалю. Що там ви підготували і як це може вплинути саме на розвиток цієї галузі? Дивіться, в Україні багато років, навіть більше ніж 10 років, існують декілька фестивалів документального кіно. Але вони відрізняються, бо вони від того, що планується на DocKeyFest, тим, що вони працюють саме в авторській сфері. Тобто це дуже сильні фестивалі, які завжди показують дуже сильні роботи. Ми для себе обрали, оскільки ми працюємо з глядачем в межах наших великих трьох каналів і ще багато маленьких каналів, працюємо для глядача, тому ми обрали саме оцю глядацьку сферу документалістики, яка в світі дуже відома. В межах фестивалю DocKeyFest будуть представлені і глядацькі роботи, і авторські. Він побудований таким чином. Тобто є національний конкурс, де українські документалісти змагаються за звання найкращого фільму цього року в межах цього фестивалю. Є спецпокази, де ми покажемо багато українських також фільмів, які були створені протягом останнього року або двох. Вони дуже різні. Безумовно, вони завжди про людей, які живуть в цій країні, і війна там є завжди контекстом, але це не військові історії, це різні історії. Це просто історію людей або певних спільнот, як вони живуть, як з чим вони намагаються якісь виклики витримати. А будуть іноземні фільми, які ми знайшли або до нас постукались для цього фестивалю, щоб показати, що є в документальному кіно, наприклад, true crime, тобто детективна історія, яка розповідається, але це абсолютно документальна історія, нічого не вигадано, не знято спеціально, а розказується все, як є. Будуть також для індустрії, тобто для людей, які працюють в межах кіно, кіновиробництва або навіть студенти, які хочуть доєднатися, буде індустріальна програма, вона буде проходити онлайн. Це зумовлено тим, що в будь-який момент, ми знаємо, можуть початися обстріли або взлітає міг. І в цей момент, для того, щоб ми мали змогу продовжувати працювати, вся індустріальна секція буде онлайн. Ми долучили туди багато іноземних спеціалістів, представників різних і мовників, і виробників документального кіно, які будуть ділитися певним своїм досвідом, розповідати, які є виклики, які проблеми і як з ними ми маємо працювати для того, щоб все було добре. Ну, Анастасія, я вас не відпущу, поки ви ще нам не скажете, які прем'єри документальних фільмів готуються в ефірах телеканалів ICTV2. Ну, на ICTV зараз ми розуміємо, що в межах марафону, але, можливо, і в межах марафону щось скоро вийде. Ну, дивіться, сьогодні в марафоні ввечері буде прем'єра нового фільму про спецпризначівців СБУ. Це фільм, який вироблено нашими колегами, як то кажуть, по цеху, українським продакшеном. А в межах ICTV2 ми плануємо всю весну показувати документальні серіали, тому що гібридна війна в світі нам зрозуміла, але там є деталі. Плюс ми плануємо показати такі документальні серіали не тільки в себе на телеканалі, а ще й залучити іноземців, щоб вони потім подивилися і зрозуміли, на що їх очікує життя. І якось, може, трошечки були більш готові допомагати нам, щоб це життя їх не зачепило. Це якщо казати про ефір. В межах фестивалю в нас є фільм «Відкриття». Це перший документальний фільм Антона Птушкіна, відомого тревел-блогера. Я бачила це кіно, воно прекрасне, щемливе. І після фестивалю воно буде в широкому прокаті, але саме для гостей фестиваля цей фільм буде там запрем'єрено. І будемо, ми покажемо дивитися. Будемо дивитися. Дякую вам величезно, що приділили час сьогодні. Це була Анастасія Штейнгаус, виконавча директорка ICTV та ICTV2 і очільниця Starlight Doc.